Григір Тютюнник. Бушля. Одного разу, коли Арсен, як завжди, рибалив біля своєї верби, припустив дощ. Вода в річці зробилася сірою та непривітною. Перестало виспівувати і витьохкувати птаство всяк на свій лад. Лише дятел стукотів десь недалечко по корів сохлого дерева. Не клювало, бо в дощ риба залягає на дні і спить. Арсен прикрив голову та плечі лантухом, який завжди носив з собою про дощ, і дивився на воду. По ній густо витанцьовували дощові спичаки і здіймалися великі прозорі бульбахи. Дивився, дивився Арсен на той танок дощу по річці та не щувся, коли й заснув. А тут летіла бушля, велика, довгонога і довгошия птаха, що любить ховатися попід очеретом та лепешкою і вичікувати, доки мимо пливтиме рибинка. То вже вона її неодмінно втопить своїм зубатим дзьобом. Покружляла бушля над Арсеном, а він і не зворухнеться, бо спить. Подумала, напевне, що то пень. Та й сіла просто йому на голову. Сіла, учепилась кігтями в лантушину і теж задрімала під кущем. Довгенько так вони сиділи обоє. Арсен у човні, бушля на Арсенові. От уже й сонце крізь хмари проглянуло, і дощик ущух, і птахи знову заспівали. А вони сплять, розморило на дощ обох. Першою прокинулася бушля, кліпнула очима, звелася на ноги і збудила Арсена. Хотів був старий підняти голову, не сила, важке щось стисне її вниз. Тільки ворухнув рукою, щоб помацати, що воно за диво, а бушля як закричить: «Кай!» – мов людина. Ударила крильми діда по вухах, раз і вдруге не зніметься, бо кігті в лантушині заплуталися. Аж похолов от страху Арсен, та й собі вкрик: «Рятуйте ж, бо що воно за лиха година?» Бушля кричить, і Арсен кричить. А довкіл ні в лісі, ні на річці, ані лялечки, тільки луна котиться. Нарешті бушля таки злетіла, хоч і подряпала кігтями дідову голову. Побачивши птаху, що метнулася від нього понад водою, Арсен отямився, поторкав руками здряпану голову і сказав: «Я тобі пеньок чи що?» І заходився мотати вудки. А вдома не втримався. Розказав бабі про свою пригоду з бушлею. Посміялися вдвох, та й годі. І, може, пригоду цю й забули б, якби Арсениха не переповіла її сусідці. А сусідка – своїй сусідці, доки все село взнало. Тепер, як іде Арсен вудити, рибалки гукають йому з-під круч: «Поспішайте, діду, поспішайте! Бо ондечки над вашою вербою вже бушля кружляє. Жде!» «Ану ж, діду, розкажіть, як ви з бушлею кричали!» Арсен і не сердиться. Усміхнеться хіба та й скаже: «Отак і кричали. Вона по-своєму, а я по-своєму». Відтоді і по сей день Арсена звуть у селі не інакше, як Бушля. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!